партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Мої вітання глядачам нашої програми. Як завжди, спішу привітатися з вами. Календар 19 перегортає. Традиційно лелеки в цей день прилітають. Кажуть, бачили їх і у нас. Приглядайтеся в небо, і, можливо, для вас ці птахи затанцюють свій танець весни. Бо тепло, схоже, прийде тільки у сни. Але все ж, мої любі, не втрачайте надії. Може, завтрашній день теплим вітром повіє? Вітаю вас. Я Рібка Роксолана. Прогноз погоди на 20 березня. По області буде хмаро з проясненнями. Вночі та вранці місцями невеликі опади, проте в день можуть обійтись без них. Слабкий туман, місцями слабка ожелеть. Будьте обережні, на дорогах збережеться ожеледиця. Вітер помірний, температура повітря вночі 0,5 градусів морозу. День від 1 до 6 градусів тепла. Бажаю вам гарного дня. 20 березня по місту буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці місцями невеликі опади, проте вдень може обійтись і без них. Слабкий туман, слабка ожеледь. Будьте обережні, на дорогах збережеться ожеледиця. Вітер помірний. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень від 2 до 4 градусів тепла. Гарної вам погоди! Часом добрі новини, а часом і не дуже несе тернопільська погода. Та ти, милий друже, не смій сумувати. Нехай у дощі сидять по домівках жуки і кліщі. А ми ні на мить без друзів і сміху. Нехай кожен день несе для вас втіху. Гарного настрою бажаю вам я, ваша Оля Савуляк. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.